Це один з найбільших кар'єрних екскаваторів світу. Він забезпечує навантаження до 120 тонн. За габаритами 14 метрів у ширину, майже стільки ж у висоту і 15 у довжину без стріли. Для порівняння, ось із такою напругою величезний тягач транспортує лише один з елементів екскаватора P&H4100XPC. А це вже кар'єр Кривого Рогу. Свої перші випробування проходить той самий екскаватор, щоправда, у 48 разів менший. Точну модель цього монстра створив криворізький конструктор Тарас Залюбченко. Каже, з дитинства має потяг до гірничої техніки. Мой отец работал машинистом экскаватора, он больше 30 лет отработал. И вот с детства была такая мечта, вот как отец рассказывал, зайти в экскаваторы, фотографировал, я смотрел. И хотелось сделать, воссоздать копию такой же техники горной. Начинал еще, лепил с пластилина эту технику, ну оно тает все, да, там и каркасы всякие вставлял. Ну а потом уже понял, что надо как-то переходить на другой уровень. И уже начал пластик, какие-то металлические запчасти. За своим функционалом модель не поступается оригиналу, каже конструктор. Он может подворачиваться, разворачиваться, ехать вперед, назад. Делать развороты. И на нем опускается лестница еще, тоже по команде. Кабіна має свою начинку, відкриваються двері до інших приміщень. Чималу увагу конструктор приділив основній функції техніки – забір та вивантаження породи. Витримані й найтонші деталі, інструкції для персоналу та різноманітні показчики. Робота над моделлю зайняла чимало часу, каже автор. На створення такого екскаватора на радіокерованому пульті пішло близько 3 років та більше 10 000 гривень. І це при тому, що матеріали використовувалися переважно ті, що під рукою. В холодильниках лотки, полочки всякі. Я подобрав, як цей пластмас, найкращий для обробки. Він... При пилении, да, его он не плавится сильно и держит хорошо свою форму. Кабина, ну, например, стекла, да, это вообще диски, компакт-диски были, коробки вот эти, они, ну, как пластиковое стекло. Конструюванням Тарас займається 8 років. За цей час встиг створити кілька моделей, які пішли на продаж. Однак фінансовий аспект йому не цікавий. Каже, продавати своє дітище дуже важко. На сьогодні копію одного з найбільших екскаваторів у світі мали змогу побачити в музеї Північного ГЗК. У планах криворізького конструктора – створення ще кількох моделей. Вірить, матиме змогу проводити власні виставки та брати участь у різноманітних конкурсах. Денис Пляц, Микола Замковий, постфактум.